Вартість штрафу прив'язана до вартості проїзного квиточка. Як ви знаєте, базова вартість квиточка становить 6 гривень. Штраф становить 20-кратний розмір проїзного квиточка, і тому вартість штрафу на сьогоднішній день становить з сьогоднішнього дня 120 гривень. Одні, що розуміють, що по 7 гривень, а другі не знають, але ми оголошуємо по радіозв'язку, так що нормально. Ну, хотів прибрати за 5, а вийшло за 7. Шок. Все.